Я не беруся лікувати всі хвороби та не обіцяю неможливого. Лікую людину, а не хворобу. Віктор Петров, сімейний лікар, дворазовий стипендіат фонду Пінчука та фонду Гісема, лауреат премії Кабінету міністрів України, автор 45 наукових публікацій. У програмі «Уся правда про ваше здоров'я» відповість на медичні питання, які цікавлять кожного. Як витягнути кліща у домашніх умовах? Для того, щоб витягнути кліща, є певні такі спеціалізовані гаджети. Да? В першу чергу в інтернеті можна знайти такий крючок для витягування кліщів, але є такі природні способи впливу на нього, щоб він трошечки подався, відійшов з глибини тканини, куди він присмоктався. Для цього потрібно йому закрити дихальце, тобто олією змастити кліща таким чином, щоб він не міг дихати. І таким чином він буде шукати можливості трошечки вийти з товщі шкіри для того, щоб відновити дихання. Він без кисню не зможе присмоктуватися. І після того, як він відійде, можна буде його легко видалити або прокручуючи за годинниковою стрілкою, або краще всього використовуючи для цього нитку і легеньким натягуючим рухом видаляти його з товщі шкіри. Важливий момент, щоб не залишилися членики, а також голівка в рані, оскільки вона є найбільш інфікованою і дуже часто її залишають при домашньому видаленні. Якщо є сумнів, що це вдасться зробити нормально вдома, краще звернутися за медичною допомогою. Чи правда, що порушення сну може стати причиною зайвої ваги? Насправді так, тому що тут є питання синтезу двох видів гормонів. Це лептин і грелін. Це є гормони, які відповідають за насичення відчуття ситості, коли ми, наприклад, споживаємо якусь гарну страву і потихеньку вже за столом ми відчуваємо, що ми, насолоджуючись цією їдою, вже відчуваємо ситість. Є люди, в яких цього немає або є порушений синтез. Більша ймовірність порушеного синтезу є в тих, хто мало спить, багато працює. А якщо ще людина багато працює, багато має часу для їжі, то тоді вона однозначно буде мати проблеми з обміном речовин. Вона може проявлятися не тільки в якості ожиріння, але може проявлятися і більш складними хворобами, які не дають ознак, але приводять до внутрішніх порушень у структурі органів. Чи правда, що картопляні інгаляції допомагають людям із хворим горлом та кашлем? Ну, це є народний метод медицини. Я не вправі судити, що це зовсім немає правди, тому що не було проведено рандомізованих досліджень по цього приводу. Однак класична медицина завжди шукає відповіді на питання, якщо взяти 100 кашлюючих хворих, і 100 кашлюючих хворих будуть дихати інгаляціями над картопляним відваром. Чи це їм допоможе? Ні, всім 100 не допоможе. Тому традиційна медицина вважає так, кому це допомогло і воно не нашкодить. В людини немає гіпертонічного синдрому, тобто немає тиску високого, у людини немає гнійної ангіни, тоді можна це робити як фізіопроцедуру. Ми, лікарі, це не підтримуємо, оскільки нам потрібен гарантований результат. Після того, як пацієнт звернувся, ми би хотіли, щоб через декілька днів справді цей синдром кашлю був відмінений. Але це бабусині рецепти. Чи можна бігати увечері? Ті, хто живуть за звичним способом життя, прокидаються о 8-7 годині, лягають спати приблизно об 11-й. Це є фізіологічна норма активності, тобто бажано, щоб такий режим був у кожної людини, яка цінує своє здоров'я, тому що є так звані циркадні ритми, коли організм уже готується до відпочинку сну, він продукує певні гормони, мелатонін, який сприяє глибині сну і відпочинку. Звісно, що тим, хто звик жити за тим графіком від 8 до 10, їм ввечері бігати не треба, бо це приводить до перезбудження організму. Люди, які живуть трошки іншим графіком, наприклад, вони є сови і прокидаються об 11 дня, але лягають там о першій ночі, звісно, вони ввечері можуть бігати, займатися фізичною активністю і так далі. Питання в тому, що зміна режиму
навантаженні, вона буде приводити до певного стресового стану організму. Тобто жайворонок, який буде бігати вночі, він однозначно не буде мати користі від того бігу такого, якби він побігав зранку або в період своєї найбільшої активності. Якщо ця людина змінила свій графік по терміновим якимось показам, то потрібно дати період адаптації. Чому не рекомендується відвідувати солярій? Ми повинні розуміти, що ультрафіолет – це досить агресивний фактор навколишнього середовища. Ми живемо в регіоні, яке не перенасичено ультрафіолетом, але ми хотіли би всі бути гарними і засмаглими. Я думаю, що здоров'я шкіри, її тургор, її вологість, вона більш важлива на майбутнє, в 50, в 40 років, ніж засмага в 30 років, за яку доведеться дуже дорого заплатити в 50. Я проти соляріїв, я проти того, щоб використовувати надмірно агресивне середовище ультрафіолету для того, щоб просто змінити колір. Тому що дуже багато є хворіб, які активуються. Ми знищуємо таким чином імунітет, тому що частина імунітету, десь 20% він в шкірі перебуває, це наші клітинки, які нас захищають. Ми їх знищуємо, якщо на них діє сонце дуже активно, або якщо діє ультрафіолет. І потрібно пам'ятати, що здоров'я шкіри, воно з молоду формується, і не варто цим нехтувати. Чому до гарячого чаю не можна додавати мед? Тому що ми таким чином зруйнуємо всі біологічно активні речовини. Ми повинні пам'ятати, що максимальна температура, до якої ми можемо додати мед, це є 37-40 градусів Цельсія. Це теж досить тепло. Однак, таким чином мед не руйнується. Якщо мед є перевареним, якщо це є напої на фестивалях, де ви бачите казан, кипить і так далі, з того меду там нічого не лишилося. Там нема вітамінів, там є тільки пектини, є трошки продуктів бджільництва, які не розпадаються, віск і так далі. Пам'ятаємо, що мед – це є термочутлива субстанція. Ви знаєте, що при нагріванні мед плавиться, при охолодженні мед гусне, тому пам'ятаємо, що якщо ми хочемо пити гарячий чай з медом, то ми тоді п'ємо гарячий чай і їмо мед ложкою, але не змішуємо ці. Якщо ні, то тоді краще нам літній чайок пити, і тоді можна змішувати мед з цим для того, щоб не втрачати ці вітаміни. Тому що цінність меду – це не сахароза, це не фруктоза, а це саме ті вітаміни і ті поживні речовини, які нам дають бджоли. Тому ми за ними гонимося, коли ми використовуємо медові продукти. Тому бажано, щоб ми тоді термічно правильно це робили. Які причини в тому, що в деяких людей постійно мерзнуть ноги? У людей можуть мерзнути нижні кінцівки із-за того, що це є судинний компонент такий. Тобто у них спазмовані від природи судини, це називається вазоконстрикція, яка приводить до того, що кровопостачання нижніх кінцівок є не настільки активним, і тому вони можуть відчувати постійний холод, можуть відчувати гіпергідроз, можуть відчувати підвищене потіння нижньої кінцівки, підошви, і часто жаліються, звертаються з приводу цього за допомогою. Однак це є питання, пов'язані з темпераментом людини, з її особливостями анатомічними і з тим, який її гормональний фон, рівень гормонів. Дуже часто, коли є така проблема, то ми визначаємо рівень кортизолу, визначаємо рівень гормонів щитовидної залози, шукаємо причину. Але інколи буває, що воно безсимптомно виникає і безсимптомно зникає. Тому варто пам'ятати, що така особливість може бути, і вона ні з чим патологічним не пов'язана. Єдине питання, якщо це було все нормально, але виникла така симптоматика, тоді необхідно буде обов'язково зробити обстеження у судинного невролога чи хірурга для того, щоб визначити, чи немає випадково порушення кровоплину, яке пов'язано з атеросклеротичною бляшкою, з якимось закупоренням судини і так далі. Тобто такі речі теж можливі, але швидше за все це буде дуже помітно і дуже різко, якщо таке станеться. Чому не можна будити сновиду? Вважається так, що сновида перебуває в іншому пласті свідомості. Ну, наскільки це доказово, я не впевнений. Однак сновиди, лунатики – це люди, які не розрізняють сон із реальністю і можуть відвідувати
якісь вулиці, ходити по хаті. Інколи буває це досить небезпечно, де є великі балкони, тераси, де людина може, ну, не оцінюючи своє положення, пробувати ходити по парапетах, по кришам і так далі. Тому, звісно, не можна лякати, якщо хтось бачить, що дитина на балконі чи підліток на балконі тримається за перила, і це сновида, не треба його лякати, бо він може стрибнути з переляку і шуганути донизу, так, з балкону. Краще всього сновид, однозначно їх будити потрібно, якщо вони виходять у небезпечні місця, але будити потрібно дуже-дуже спокійно, спокійним голосом, ніжно. Такого поняття, що їх будити не можна, немає. Їх не потрібно лякати, тому що тоді, коли ми різко їх приводимо до свідомості, то вони не орієнтуються в місці, в часі, можуть не впізнати особу, яка є. Їм може в цей момент снитися якийсь жах, і вони будуть сприймати цю людину, яка їх розбудила, за якогось агресора. Тому просто потрібно це робити з любов'ю до своїх рідних, які є такими особливими. Як позбутися головної болі, не вживаючи знеболювальних пігулок? Це інколи є неможливим, тому що головна біль є двох кінезів. Перше, якщо не вистачає місця в черепі, тобто є набряк мозку, він може бути після алкогольного сп'яніння, після інтоксикації якоїсь і так далі. Це означає, що тканина мозку набрякла, там є зайва рідина. Тому ми можемо використовувати для цього засоби, які виводять зайву воду з організму. Це є сечогінні або багато пити рідини, яка допоможе вивільнити звідти оці токсичні речовини, які викликають набряк мозку. Да? А друга причина головної болі – це судинна причина, коли є спазм або розширення. Оцей спазм теж знімається спазмолітиками, тобто засобами від головного болю, які кожна людина знає, що їй допомагає. Там ми діючі речовини називати не будемо, але багато людей знають, що їм допомагає. Виключення є тільки мігренозні болі, які, на жаль, без медикаментів часто не можна подолати. Тому ми пам'ятаємо, що якщо це є, якщо нам допоможе закрити приміщення без зайвого притоку світла, якщо це добре вентильоване приміщення, просто виключити телефон, спокійно полежати, помасажувати вискові ділянки, заспокоїтися, можливо, це допоможе. Якщо цього часу немає, а людина на роботі, то краще взяти пігулку і не мучитися, тому що якщо головна біль є сильною, може виникнути блювання і можуть виникнути інші симптоми, які будуть неприємними для оточуючих і для тої людини, яка має такі неприємні симптоми. Дорогі глядачі, не займайтеся самолікуванням. Самолікування може шкідливим бути для вашого здоров'я. Звертайтеся до кваліфікованих лікарів для вирішення ваших питань. І будьте здорові! Thank you.